Сьогодні потреба у професіях і кваліфікаціях швидко змінюється. Пов'язано це з тим, що світ динамічно розвивається, сучасні технології відіграють важливу роль у нашому житті. А роботизація вже не видається чимось небаченим чи фантастичним. Професії, які ще вчора були запитувані, можуть виявитися зовсім неактуальними завтра. Як зрозуміти, які професії будуть затребувані в майбутньому? Як правильно вибрати напрямок навчання, щоб майбутня кваліфікація була не тільки улюбленою, але й актуальною і добре оплачуваною? Для того, щоб відповісти на ці та інші питання, в контексті розвитку ринку праці розглянемо перспективну потребу в професіях та кваліфікаціях на найближче десятиліття у розрізі секторів, які згідно з Національною економічною стратегією 2030 визначатимуть вектори розвитку економіки нашої країни. Одним із таких секторів економіки України, який розвивається найбільш динамічно, є сектор інформаційно-комунікаційних технологій. Він має потенціал стати драйвером для інших галузей економіки. Сьогодні у сфері інформаційно-комунікаційних технологій працює понад 510 тисяч осіб і генерується 25% експорту послуг України. До 2030 року кількість фахівців у цій сфері планується збільшитись до 700 тисяч. При цьому 400-450 тисяч – це висококваліфіковані спеціалісти, з яких не менше 30% володітимуть навичками у сфері штучного інтелекту, інтернету речей, знаннями технології блокчейн тощо. На сьогодні таких фахівців у сфері інформаційно-комунікаційних технологій менше 5%. Перелік таких професій міститься в Національному класифікаторі України «Класифікатор професій» та відповідає професійному стандарту «Фахівець з інформаційних ресурсів». Кваліфікація кожної професії в Національному класифікаторі визначається рівнем освіти та спеціалізацією, а також відповідає певному класифікаційному угрупуванню – групі професій, підкласу, класу, підрозділу та розділу. Професії, актуальні сьогодні, в цьому секторі відображені в різних групах розділів Національного класифікатора відповідно до кваліфікаційного рівня робіт, що виконуються. Так, у розділі 1 законодавці, вищі державні службовці, керівники, менеджери, управителі є підклас професій за напрямами менеджер-управителі з інформації чи менеджери-управителі з досліджень та розробок. У розділі 2 «Професіонали» міститься професія фахівець-статистик підкласу «Професіонали» в галузі статистики та професії підкласу «Професіонали» в галузі програмування та обчислень, комп'ютеризації, або ж професіонали з питань безпеки підприємств, установ та організацій. До 2030 року Україна має стати найбільшим розробником і постачальником IT-продукції у Європі. І серед затребуваних кваліфікацій майбутнього в цій галузі будуть розробник програмного забезпечення, аналітик Big Data, фахівець із кібербезпеки, розробник інтернет-контенту, аналітик квантового машинного навчання, веб-розробник тощо. Зараз більшість цих професій не відображені в державній системі класифікації та кодування техніко-економічної та соціальної інформації. Наступний вектор розвитку економіки України – цифрова економіка, індустрія 4.0. Стратегічною ціллю розвитку цього сектору є забезпечення високого ступеня покриття та проникнення цифрової інфраструктури в усі галузі економіки. Таким чином, четверта промислова революція подекуди змінюватиме сектори економіки, створюватиме нові сегменти і навіть галузі, а головне – дозволить підприємствам, промисловості та бізнесу ефективно і швидко зростати. Цифровізація буде каталізатором для створення 700 тисяч нових робочих місць без урахування IT-індустрії. Серед затребуваних кваліфікацій та професій майбутнього в цій галузі будуть 3D-архітектор та інженер, фахівець із цифрового маркетингу, менеджер з інновацій, фінансовий менеджер, аналітик квантового машинного навчання, розробник програмного забезпечення, аналітик Big Data, фахівець із кібербезпеки, розробник смарт-пристроїв, менеджер з інновацій тощо.
Сьогодні в національному класифікаторі України затребувані професії цього сектору відображені в розділі 2 «Професіонали». Наприклад, під класи професій «Професіонали в галузі статистики», «Професіонали в галузі програмування та обчислень комп'ютеризації», професії під класів «Професіонали в галузі економіки» чи «Професіонали в сфері управління проєктами та програмами». І в розділі 3 «Фахівці», наприклад, професія «Технік-програміст» класу професій «Технічні фахівці» в галузі обчислювальної техніки. У розділі 4 – технічні фахівці. Наприклад, професії класу – службовці, зайняті з цифровими даними. Отже, вибір класифікацій великий, а список професій – довгий. Наступний сектор – креативна індустрія та індустрія гостинності. З 2017 року Україна піднялася в рейтингу конкурентоспроможності туризму на 10 позицій і наразі посідає 78 місце у світі. Планується, що до 2030 року обсяг туристичних потоків збільшиться до позначок 30 мільйонів іноземних і 60 мільйонів внутрішніх туристів. Таким чином збільшиться і кількість зайнятих у секторі – з 3,6 до 4,5%. Це дасть можливість створити тисячі нових робочих місць. Безперечно, ця індустрія має комплексний і транссекторальний характер, що впливає на економічний та соціальний розвиток усієї країни. Тому серед затребуваних кваліфікацій майбутнього у цій галузі будуть коуч-тренер, фітнес-тренер, фахівець із цифрового маркетингу, імідж-консультант, фахівець з електронної комерції, психотерапевт, розробник інтернет-контенту, фахівець з цифрового маркетингу, UX-дизайнер, розробник програмного забезпечення, розробник ігор, тур-менеджер тощо. У національному класифікаторі України список професій, що актуальні сьогодні, варто шукати в розділі 1. Законодавці, вищі державні службовці, керівники, менеджери, управителі. За напрямами керівництва об'єднаннями, підприємствами, установами, організаціями та їхніми підрозділами незалежно від форм власності та видів діяльності. Прикладами таких професій є посади керівників малих підприємств, готелів та ресторанів без апарату управління, керівників виробничих підрозділів у ресторанах та готелях, менеджерів-управителів туристичних агентств та бюро подорожей тощо. У розділі 2 – це професії під класу «Професіонали в галузі туризму». Наприклад, консультант з подорожей та організатор подорожей. Приклади інших професій ви знайдете також у розділі 3 – фахівці, розділі 5 – працівники сфери торгівлі та послуг. Ще один вектор розвитку економіки України – підприємство. Сьогодні частка осіб, зайнятих у секторі підприємства, становить близько 63%, більшість із яких працюють у галузі гуртової та роздрібненої торгівлі. Одним із найважливіших пріоритетів розвитку цієї галузі є розвиток культури підприємництва в процесі навчання та створення умов для навчання підприємців задля підвищення їхнього рівня компетентності. Разом з тим, важливою стратегічною ціллю галузі є підвищення місця України в глобальному рейтингу інновацій, де порівняно із 2019 роком Україна піднялася на 2 позиції і посідає 45 місце з 131 можливих. Таке зростання було спричинено роботою фонду стартапів та активною цифровізацією, яка стимулює розвиток наявних і виникнення нових кваліфікацій, таких як розробник програмного забезпечення, професіонал у роботі з клієнтами, розробник смарт-пристроїв, фахівець із підвищення кваліфікації персоналу, менеджер платного трафіку, консультант із цифрової трансформації компанії, активатор корпоративного конкурентного середовища, оцінювач інтелектуальної власності тощо. У національному класифікаторі України перелік професій, затребуваних у цьому секторі, вже сьогодні відображений у розділах 1, 2 та 5. Наприклад, професії таких підкласів, як менеджери, управителі справа, бухгалтерського обліку, дослідження ринку, вивчення суспільної думки, консультації з питань комерційної діяльності та управління. Менеджери, управителі в оптовій торгівлі та посередництві у торгівлі. Професіонали у сфері державної служби аудиту, бухгалтерського обліку, праці та зайнятості, маркетингу, ефективності підприємництва, раціоналізації виробництва та інтелектуальної власності. А також працівники сфери торгівлі та послуг.
інші основні вектори розвитку економіки України до 2030 року та список кваліфікацій і професій, що можуть бути затребувані в найближчому майбутньому, будуть розглянуті в наших наступних відео.